Without Limits. З таким гаслом у Києві пройшла масштабна конференція Big Trade Marketing Show 2022. Там ділилися досвідом та практичними кейсами власних досягнень. Спікерами конференції стали топ-менеджери українських та світових компаній. Приємно зустрітися знову в колі однодумців, в колі колег, які можуть поділитися чимось новим, отримати свіжу інформацію про те, хто чим живе, хто куди рухається, хто чого досягнув за останній рік. І надзвичайно цікаво просто окунутися на один день в атмосферу розвитку, щоб далі приїхати до себе додому і з понеділка розпочати щось нове, щось інноваційне, розвиватися далі. Всього конференція зібрала в одному місті більше 300 трейд-маркетологів з провідних компаній України і не тільки. Виступали зі своїми лекціями і представники світових лідерів ринку. Я дуже радий бути присутнім на цій конференції. Я вже почув дуже цікаві виступи та підходи, як розвиватися, як впроваджувати інновації і що компанії можуть зробити, щоб прогресувати навіть у складні часи. Я вважаю, що своїм виступом я зможу зробити певний поштовх та поділюся новими ідеями, які можна було б використати і в Україні. Крім того, як поділитися своїм досвідом на словах у вигляді презентацій, на заході можна було і наочно показати свої досягнення. Таку виставку влаштували в окремій залі. Кожен з присутніх міг подивитися або навіть випробувати товари, нові розробки та рішення один одного. Мы сегодня привезли очень интересную косметику, химию для кухонь и для дома. Это HG бренд, это Голландия. В общем-то, считаю, что эта площадка самая лучшая для того, чтобы представить с лучших сторон наши бренды. Вот, например, наша елочка. Немножко потанцует. Загалом на конференції облаштували дві лекційні зали. А ось для неформального спілкування або ж ділового знайомства тут розташували зону кава-брейку. Там, зокрема, учасники і ділилися своїми враженнями від почутого. Дане мероприятие очень важно для всех, и для поставщиков, и для ритейлеров. Во-первых, в первую очередь, для обмена опытом, для того, чтобы выходить за рамки своего мира, скажем так, и познавать что-то новое, начинать мыслить иначе, обмениваться, возможно, находить партнеров обязательно. Засновником та організатором конференції стала компанія Trade Master Group, яка протягом 13 років проводить такі заходи. І робляться заради розвитку маркетингової сфери України та бізнесу загалом.